Доброго дня, шановні мешканці міста Сміли, Смілянського району. На сьогоднішній день 13:20. Хотів би доповісти, як у нас відбулася ніч пройшла. Ніч пройшла важко. Ви чуєте, що повітряна тривога звучала і вночі, і вдень сьогодні. Тренують нас. Але це не тренування, це дійсно військовий стан. Тому що і під Кропивницьким є розриви ракет, і в Уманському районі ми, звичайно, повинні очікувати чи готуватися до найгіршого, а сподіваємося на найкраще. Тому вже приносимо вибачення, якщо будуть лунати сирени, телеграм-канал, Фейсбук, будь ласка, ховайтеся в укриття, тому що в Уманському районі і біля Кропивницького дійсно ракети взриваються, наше ПВО працює, але ж, не дай Боже, ми готуємося до всього іншого. Сьогоднішнього дня, не знаю, приємна чи неприємна новина, але рішення військової адміністрації прийнято про те, що відміняється режим світломаскування. Сьогодні ми включаємо зовнішнє освітлення в місті, включаємо світлофори. Військові так прийняли, ми не будемо там свої рекомендації, ми виконуємо накази, тому сьогоднішнього дня зовнішнє освітлення по місту буде вимкнено. Хотів би ще звернутися, якщо ви чуєте сирени, якщо б отримали повідомлення, будь ласка, не знаходьтеся в ліфтах. Не дай Боже, що з ліфта потім ніхто може не вийти. Будь ласка, в ліфтах не знаходьтеся, спускайтеся або піднімайтеся на пішим ходом, сходовими клітинами. Тому що в ліфтах, якщо буде обезживлення електроенергії, можете застрягнути надовго, на всю ніч. Аварійна служба, невідомо чи доїде, чи не доїде, зв'язок буде, чи не буде. Тому, будь ласка, давайте перестраховуватись до цього всього. В принципі, коротко все. Місто далі живе своїм життям, об'єкти інфраструктури працюють, все нормально, сміття вивозиться, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, в місті все присутнє. Сьогодні ми ще облаштовуємо додатково 2 блокпости на території міста, комунальні підприємства, всі задіяні в облаштуванні блокпостів. Допомога людська потрібна? Поки що допомоги людської не потрібно, ми справляємося своїми силами, дуже багато волонтерів, формування територіальної оборони, хлопців задіюємо, хлопці реагують, відповідно, дівчата також є, прийом харчів відбувається. Хотів би ще озвучити, що, можливо, сьогоднішнього, завтрашнього дня ми відкриємо 2-й пункт збору харчів для удобства мешканців міста. Це він буде в мікрорайоні Машбут, ринок Берізка, магазин «М'ясокрай». Дійсно, ми вчора з підприємцем погодили, він готовий надати приміщення, готовий надати людей для збору харчів. Це не тільки для нашої територіальної оборони в місті Сміла, це і, зокрема, для Збройних сил України, для тих хлопців, які передислокуються з точки А в точку Б, для тих хлопців, які знаходяться, і дівчат, які знаходяться на території міста. Тому ми відкриваємо додатковий пункт для збору харчів. Якщо буде якісь сумніви, тому це офіційний пункт. Якщо хтось їздить попід хатами, знову ж таки, по підприємцям збирає кошти, жодні кошти територіальна оборона і Смілянська міська рада самостійно не збирає. Нагадаю, що пункт збору коштів магазин «Макс» Тетяна Івченко від підприємців збирає, від обичних і звичайних мешканців. І збір харчів відбувається, медикаментів, харчів, речей в виконавчому комітеті Смілянської міської ради, і буде відбуватися збір продуктів на ринку Берізка. Коротко все. Дякую Збройним силам України. Збройні сили України найкращі. Хлопці, ви молодці. Слава Україні!